час невблаганний, його не спинити. Проба, ось вдалось. Час вже стоїть, картинка незрушна. Зупинилися хмари, бездушним став вітер. Люди завмерли, собаки струя на долонях дитини, як скло. Я тут усередині, де кіно зупинили. Ходжу між ними вже тиждень і місяць, вже безліч років. Але як це можливо, так жити я в незмінному часі, в незмінному часі. Немає подій, гаразд, включайся і рухайся, часе, до скону віків. І рухайся, часе, до завершення часу часів.